Я точно знаю, що мера Володимира Павловича вдома немає, бо мій таємний агент вивідав. Зараз він гуляє на весіллі у родичів. Пішли і ми. Мої агенти перевірили найбільші супермаркети Хуста, а я поспішаю у найпопулярніший ресторан міста, де їдять обрані. Ті, кому рай після смерті не світить, відриваються у маленькому раю у Хусті, ось цьому ресторані-палаці. Пішли на інспекцію. У мене є квіти. Ой, які красиві троянди. Їх я подарую нареченій. До речі, наречена – племінниця дружини мера. Все я знаю. Обіцяв розслабитися, але не годен. Добрий вечір, добрий вечір. Я рада вас бачити. Ви мене зустрічаєте? Я була у вас в гостях, але там ніхто не відчинив мій двері. Олечка, ну мене проінформували, що ви цілий день перебуваєте в місті Хусті. Так. Ми перевіряємо міста. А кожен, знаєте, як собака схожа на господаря, так само мер схожий на своє місто. Погоджуєтеся? От ви, напевно, ви оце ходячий хуст. Ви подивилися наші об'єкти. Я вам хочу сказати, що мені дуже приємно з вами ближче познайомитися, адже ми всі хочемо жити в якому європейському гарному місті. Так. І тому ми зараз дуже багато робимо гарних доріг. О, Боже. Гарних об'єктів. Ой, я не можу. Я, до речі, не з порожніми руками. У мене є запрошення. У суботу чекаю вас, можливо, вашу дружину, на великій площі міста у Хусті. Буде все місто і хочу, щоб ви були. Ви зможете прийти? Ну, я поражуся, вас повідомлю обов'язково. Я привітаю. Добре, швидко наречених. Да, ну, можна? Будь ласка, будь ласка. Ой, місто, добрий вечір. А ви пані дружина, пані Ганна, так? Добрий вечір, пані Ганна, звати Оля. А це хто такий кучерявий янголятко? Це внучка. Де ваша онучка народилась? В Ужгороді. В Ужгороді? А чи не в Хусті? Бо вони живуть в Ужгороді. А ви з Ужгорода? В Ужгороді, да. Ну, ви, а ви були в Пологовому Хуста? Да. Як він вам? В зрівнянні з другими може бути. Да. Непогано. Ой, Дарган! Фу! Боже, які всі нарядні. Тут еліта міста зібралась. Ні, у нас... Там всі не поміститесь раз. Так просто там всі по номерах, то як кажеться, місця позанимані. Можемо гостити на підносі винести. А що ж на підносі виносите? Ми не будемо їсти. Я вас дуже прошу, як міський голова, жінку проведіть, а ці товариші залишаться. Ні, я з товаришами. Я вас дуже прошу, бо це люди з гірського населення, щоб не було якогось, ну, не зрозуміло. Вони агресивні. Давайте, щоб ми не зупсували людям. А що агресивні? Я з квітом. Я привітаю наречених. Все. Олечка, ми вас поважно. О, вишиванка. Мене звати Оля. Мене звати Іван, голова селищної ради Ковалецька Поляна. О, ви голова сільради. Отак має виглядати голова сільради. Тільки на Волинському каналі Айчина Закарпатська. Велика подяка від них особисто. Ми на декілька хвилин вас привітати прийшли. Ми прийшли спонтанно передати пану меру запрошення, але дуже хочеться вам сказати, що ми вітаємо від команди інспектора міста. Будьте щасливі, нехай вас Бог благословить. Дякую. А знаєте, скільки мер подарував? І так само близька родина, тітка, вітає наших молодят. 200 євро, приказує добре щастя, бажає сім'я вищим. Це ваш офіціант? Ого, як ви сьогодні виглядаєте. Як вас звати? Йосип. Йосип, пане Йосип, скільки ви гостей сьогодні обслуговуєте? 250. Ви старший офіціант? Так. Скільки в вашому розпорядженні офіціантів? 4. 4 офіціанти на такі великі. Ну, можна подивитися, що вам наготували? Цікаво. Ми подали гарячу закуску. Запечені стегенцята, ще закусочка на шпажках із сиром і пікантні рулетики. Закарпатські такі страви, так? Закарпатські страви всі. А що тут таке? О, червона ікра, я бачу. Червона ікра, риба красна. Це ваш торт сьогоднішній? Який красивий, як платя наречене, весь блистить. Гости купа. Столи ломляться від їжі. Ви що, це все з'їсте? Бачите? Будете все їсти? Карпатські добре все. Годуй тут до
добре. О, скільки воно маленьке. А скільки місяців найменшому гостю? 6 тижнів. 6 тижнів? Шість тижнів і дитина вже прийшла на весілля. І спить під музику. Добре, дякую вам. Хорошого вечора. Я вас познайомлю із шефом нашого закладу. Будь ласка. Добрий вечір. Віталій Вікторович. Пане Віталій, дуже приємно. Це ваша кухня? Так. Можна подивитися? Будь ласка. Цікаво, а там, де їсть мер, вода є? Наша кухня, будь ласка, проходьте. Дуже добрий вечір. Добрий дуже вечір. Цікаво. Слухайте, ну великий банкет, але у вас чиста підлога. У гості воду подають погодинно. Вода є у вас? У нас є. А як так, що у вас є, а в інших пологовому нема? Своє скажемо. А, вас ви незалежні у воді. Подивіться, ви зберігаєте гроші біля ножа. Ви знаєте, скільки інфекцій в цих грошах? Такого робити не можна, дівчата. Отже, цей ніж і перевірю. Що цим ножем нарізається? М'ясо. Оцей ніж нарізає м'ясо. У мене є міні-лабораторія. Результат має бути не більше, ніж 10. Зараз я перевірю, наскільки стерильними є ножі у закладі «Малий рай». Результат має бути не більше, ніж 10. Тисяча 38. Результат мав бути 10. Це значне перевищення норми. Ви неправильно миєте посуд. Ми не тільки що щось нарізати, по-моєму. Це не бруд, це мікроби. Від цього може бути дуже серйозне отруєння. Що робити? Ми маємо це виправляти. Виміняємо ножі і будемо їх підготувати. Як ви їх миєте? Скажіть мені. Парю це кип'ятком. Де? В становищому цепу. Боже, пане Йосип, де той Вико Йосип, що горілку носить? Вас так співають? Картоплю пюре. Картоплю пюре. Боже, як ви це робите. Як жук такий, розвозуй поповз. А де холодильники? Я собі продукцію забираю. Ой, яка ку-ку-ку. Ой, бідний півник. Це він домашній продукт. Він як ніби півник під час йоги. Півник на заняттях йоги. Це закарпатська страва? Це традиція, це село, що сьогодні у нас гуляє. Вона зранку цю курицю мають родичі між собою близькі поділити. Будуть тягнути його за голову, за руки, за лапи? Руки за лапи, так. Це у фільмах Діми Комарова, правда? Як якісь обряди. Вона його вбила. Не можу смотрити взагалі навіть. Будуть тягнути тебе півник. Бідно, ще вчора в тебе були очі. Ти казав, кукуріку, поди всіх, всі кури були твої, ти був звабником півень. А тепер ось що з тобою сталося. Таке життя, правда, непередбачуване? Відбулася інспекція у банкетній залі, весільній залі «Маленький рай». Спонтанна інспекція. Даруйте, що перервали ваше весілля. Мені прикро, що труситься ваша рука, я розумію, що ви переживаєте, хвилюєтеся. Але буду з вами відверта, тому що такі правила програми. В середньому коштує банкет в цій залі 400 гривень на людину. Сьогодні 250 гостей, приблизно ви заробите 100 тисяч гривень. І тепер найважливіше. Я подивилася в залі, так, столи чисті, гості доглянуті. Але, друзі, цей ніж я знайшла на кухні. Моя міні-лабораторія показала результат 1000, а не 0. Пані Люда, чому так сталося? Працювали то якраз в процесі роботи, не в селищі. Мені дуже прикро. Цей ніж, він ніби в серце потрапив вашому закладу. Мені дуже шкода. Ми мусимо забрати цей ніж з собою. Як і забрати нагороду. Я забираю нагороду «Ганьба міста». Ура! Але це ніж забирає з собою. Я вас вітаю, це ваше. Вітаю.
забави, до побачення. До побачення. Дякую вас. Ну, це вас. Заклад отримав нагороду, гордість міста. Хоча в мене є претензії щодо інтер'єру, тому що він схожий на, знаєте, як ніби Рапунзель вийшла заміж за пшонку. Олечка, і в них давайте, народився такий будинок. Давайте ми тоді архітектуру несемо пропозицію, щоб поміняти. Давайте ви краще пологовий добудуєте. І так, до побачення.